Друзі, підписуйтесь на мій новий телеграм-канал «Блог Разумовського». Там буде багато цікавого, посилання в описі до відео. Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, це мій канал «Блог Разумовського». По голові Конституційного суду України Тупицькому, який є відсторонений указом президента, якому оголошена підозра, голова НАЗК направив до суду два адмінпротоколи. Один за конфлікт інтересів при голосуванні за антикорупційну реформу, яку вони скасували Конституційним судом, абсолютно незаконно, знаходячись багато суддів в конфлікті інтересів, тому що відносно них мало складати протоколи, і зараз це відбувається. А другий за недекларування землі в Криму вже після того, коли він був окупований, ну так вийшло, що Тупицький її придбав, збільшив собі діляночку для проживання в окупованому Криму. Це ж голова Конституційного суду України. Недавно президент Зеленський сказав, що все одно, як би там Тупицький не пручався, як би та судова мафія не пручала, все одно прийде час і будуть відповідні зміни, і буде проголосована, ну, я так розумію, ця судова реформа, яку направив президент Зеленський до Верховної Ради. Це декілька законів, я про них вже розказував. Мені вони не зовсім подобаються, тому що там нема, знаєте, від початку до кінця. Якщо проводити вже якусь реформу, щось змінювати, треба починати від першої інстанції суддів і до останнього, до Верховного суду, і перевіряти просто суддів. Не треба всіх звільняти. Є багато суддів, які достойні, чесні і мають працювати. Але треба перевірити, звідки в них майно, чи вони приймали рішення, які порушують закон. Ну, от, як, наприклад, це рішення по Медведчуку, по трубі нафтопродуктопроводу, що суддя в Рівненському апеляційному суді, якщо не помиляюсь, прийняв рішення забрати в України, в держави, нафтопродуктопровід довжиною 1400 кілометрів. Ну, так за таке рішення, ну, він має отримати як мінімум 10 років тюрми. І оці рішення треба було б перевірити. Тому що зараз оці закони проголосуються про Зеленського, так вони дадуть шанс і можливість швидко позбуватися і звільняти суддів, які порушують закон, і приведуть Вищу Раду правосуддя чесних суддів, експертів, інспекторів. Подивимося, що там ще приймуть, тому що там ще буде купа правок. Але це, ну, не загальна реформа. Тобто не буде перевірки такої тотальної там з кожної першої інстанції. Друге питання, треба запустити комісію суддів, яка буде, ну, призначати на посади і обирати нових суддів. Тому що в нас є проблема і кадрова. У нас ота стара мафія сидить, тримає всю судову систему, розподіляє справи і вирішують питання у різних сферах економіки. Друге питання, от чому вже йде невеликий прогрес? Стало відомо, що сьогодні нарешті ВРП прийняло рішення про звільнення судді по нереабілітуючих обставинах. Це Емельянов, скандальний суддя, я не буду розказувати про нього. Ну там за ним, знаєте, гори ростуть. Але я хочу от що зазначити, що подання по цьому Емельянову направили до Вищої Ради правосуддя, найвищого органу, який може звільнити, вигнати суддю, можна так просто сказати, в 2018 році, 4 червня. Ну, скоро би було вже 3 роки. Тобто в нас оцей орган, він абсолютно бездієвий, він не працює. Це бюрократична машина, яка просто сидить, ну, і вирішує, там, ну, тих треба залишати, а той вже, ну, так дуже сильно, вже вся країна знає цього Емельянова. Ну, давай його на 3-му році, вже тоді, коли Зеленський зараз хоче нас всіх розігнати і набрати нових, ну, давайте ми звільнимо його і покажемо, що от ми щось робимо. Я думаю, що це агонія, агонія суддівської влади, і це все відбувається за того, що і наші міжнародні партнери, Європейський Союз, і президент Зеленський впроваджують, і міжнародні партнери вимагають, а Зеленський своїми законопроектами хоче впровадити хоча б мінімально судову реформу, яка дасть можливість швидко позбуватися і звільняти суддів і запустить, ну, набір нових суддів. Це хоча б, знаєте, піде такий обмін, і взагалі можна буде тих суддів притягувати до відповідальності. Ну, як на мене, це дуже правильно. Хоча з іншої сторони, от я вам пропонував просту систему. Тобто має бути відповідний термін. От написала скаргу на суддю, будь-який громадянин написав, до місяця часу з міжнародними експертами розглянули і одразу звільнили. Тобто, якщо є, ну, підстави для звільнення, чому тримати? Не можна розтягувати звільнення судді, як цього на 3 роки, ну це цирк, це смішно, розумієте? В Америці за 4 роки президент міняється, а в нас суддю 3 роки звільняють, це ганьба. Подивимося, які закони будуть приймати, за цим треба стежити, треба обговорити, тому що це дуже важливо. Тому що без чесних суддів, ну, економіка не зросте ніколи в нашій державі, це факт. Наступне питання. Вчора Гордон взяв інтерв'ю в міністра внутрішніх справ Авакова. Ну, хто дивиться мої блоги, знаєте, як я до нього відношусь. Як на мене, реформа МВС, вона
провалена, хто би там що не говорив, тому що є корупційна складова. Вона є у всіх органах. Так, недостатнє забезпечення, це все відбувається. Але Аваков розказав дуже такі цікаві дані, як на мене, про них однозначно треба поговорити. Вони стосуються, в першу чергу, Порошенка. Аваков сказав, що Порошенко мав докази, йому СБУ представило докази, яким керував тоді Грицак, про те, що Медведчук веде там проросійську пропаганду, що ці кошти йдуть там через ДНР, що на ці кошти закупляється дизель, який постачається військам в ДНР. Тобто це все було про Порошенко, і Порошенко не ввів санкції на РНБО. Він це питання викинув з розгляду. Друге питання, що розказав Аваков, те, що Яценюк хотів ввести санкції по трубі Медведчука, і Порошенко теж вивів своїх міністрів, про це було відомо і раніше, і теж не дав можливості ввести санкції по Медведчуку. Аваков не говорив прямо, але він говорив натяками, що Порошенко мав якийсь свій шкурний інтерес, заробляв кошти. Навіть Гордон зазначив, що цукерки Рошен продавалися під час війни по всій Росії. А я навіть бачив нещодавно пости, що вони зараз в Санкт-Петербурзі і в інших містах Росії продаються. Чи це вони постачаються з України, чи, можливо, там якісь фабрики працюють. Але люди постять. Можливо, це якісь застарілі дані. Але вся країна знала, що ці цукерки продаються, і Гордон, в принципі, про це і розповідав. Що цікаво, що Аваков сказав, що Порошенко не ворог України, і він якби не вважає, що проти нього треба вводити санкції. І що цей крок про купівлю телеканала Прямого самого в себе він його купив. Це якось так виглядає трошки смішно. Як на мене, я про це давно казав, це дійсно виглядає трошки смішно. Що цікаво, Гордон запитав Авакова по Дубілєту і Яценку. Це керівники Приватбанка, коли їм володів Коломойський. Про підозри, чи не можуть оголосити підозру Коломойському. І Аваков так трошки зник так трошки і сказав, що в принципі можуть оголосити підозру будь-кому, але для цього потрібні підстави. Тому що президент Зеленський сказав, тоді ще на саміті в Росії з Путіним, він сказав, що є рік, і після року от почались активні дії, це санкції по Медведчуку. Це санкції по дружині Медведчука, по дружині Козака, по телеканалам. Підозри по Приватбанку, вони до цього не дотичні, але я так розумію, що зараз будь-якому олігарху треба дивитися, тому що реально можуть бути підозри по кримінальним провадженням. І своїми діями, як сказав Аваков, президент Зеленський показує те, що якщо ви щось вкрали, є кримінальні провадження, вони не будуть лежати, їх ніхто не буде ховати під сукно, а їх будуть розслідувати і оголошувати підозри, і притягувати людей до кримінальної відповідальності. А сам основне, я думаю, що будуть повертати кошти, тому що нашій державі Україна потрібні кошти, які були вкрадені з різних галузей економіки, і з енергетики, і з банківського сектору, і з будь-яких інших галузей. Тому що це об'єктивно потрібно, як розвивати державу без того, щоб не повернути вкрадені кошти. Ще було багато цікавого про Авакова, ще хотів би зазначити не в сторону Авакова. Гордон задав запитання про контрабанду на митниці і сказав, якщо б нас в Україні не було контрабанди, нам не було б потрібні кошти від МВФ. Я не контролюю контрабанди, цього не знаю, але Аваков це підтвердив. І що цікаво, як на мене, підтвердив це однозначно добре, але це міністр внутрішніх справ, і який опосередковано керує поліцією. Контрабанда в нашій країні, треба так коротко сказати, не могла би ніколи відбуватись без кришування відповідних підрозділів Нацполіції та відповідних підрозділів СБУ. Тому і створюється оцей економічний орган, який буде займатися економічними злочинами, ти розумієш, і контрабандою, і забере ці функції в поліції і в СБУ. Треба боротися з контрабандою, однозначно. Але так, підтверджувати, а що ви зробили? 7 років ви міністр внутрішніх справ, і контрабанда в нас не поборена. Наступне питання. Сьогодні бойовики на Донбасі, ДНР, ЛНР, так звані терористи, заявили, що вони тепер не будуть дотримуватись перемир'я і будуть відкривати вогонь, попереджувальний по нашим військам. Одразу після цього голова ТКГ Кравчук заявив, що Україна вважає такі дії бойовиків просто зірванням мінських домовленостей, і що це просто Росія дала їм вказівку, тобто Росія хоче зривати мінські домовленості, але в кінці зазначено, що ведуться консультації. Я думаю, що якщо вони хочуть стріляти, значить їм треба давати адекватну відсіч зі всього озброєння, якщо вони
стріляють з забороненого озброєння, якщо вони вже заявляють публічно, що вони хочуть ескалації конфлікту, а це може відбуватися після цих санкцій по Медведчуку, ще якісь інших дій, які планує наша влада. Тому що, як би там не було, в Росії розвідка працює, є тут агенти впливу і в Верховній Раді, і в Кабміні, вони всі думають, що буде наступне, що зробить Зеленський наступне, який удар буде наступний. Тому що, як стало всім зрозуміло, Зеленський це не Порошенко, і він довго терпіти не буде, а тим більше, саме основне, в Зеленського немає ніяких шкурняків. Він не вирішує питання, скільки йому з того нафтопроводу принесуть, знаєте, в кейсі для заробітку, або скільки йому дадуть з того дизеля, який приїде з Росії в Україну. Ну, це ж Зеленський, він тим не займається. Це ж абсолютно не Порошенко. Тому зараз абсолютно можлива ескалація конфлікту на Донбасі. І, в принципі, дуже правильно, що Кравчук дуже швидко відреагував і навіть зазначено, що ведуться консультації. А це означає, бойовики вони однозначно бравують, там Росія їм дає вказівку, ми там переможемо. Але всі розуміють, що якщо починається гаряча війна, то вони втратять дуже багато наступальної техніки і людей. Тому що Україна готова, як навіть сказав Аваков в інтерв'ю, і буде давати відсіч. З вами був я, Дмитро Розумовський. Саме будьте здорові та підписуйтесь на канал.